на календарі 6 жовтня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 56 хвилин, захід о 18 годині 24 хвилини. Місяць у Раці йде 22-га місячна доба. За народним календарем 6 жовтня вважають днем зачаття пророка, передвісника і хрестителя Господнього Іоанна. Та вшановується пам'ять святого Інокентія, митрополита Московського. Прийдешню зиму визначали так. Якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють літнє хутро на зимове, то зима буде ранньою. А ось якою буде погода 6 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 6 жовтня 2015 року, у Миколаєві та області хмари, що панували в небі весь день, до вечора заберуться геть. Без опадів. Вітер західний 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 757 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 48%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 10, плюс 12, а в день – 13-23 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 8, плюс 15, а в день – 19-23 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Домагайтеся сьогодні найамбітніших цілей, куди б вони не вели. Це дуже сприятливий час для того, щоб домогтися підвищення по службі або почати бізнес своєї мрії. Тельці. Ваші консервативні нахили розгортаються в повну силу. Проте ви будете намагатися зробити серйозні зміни, попередньо їх як слід не обдумавши. Постарайтеся трохи сповільнити розвиток подій. Близнюки. Ваш ідеалізм змінює життя всіх оточуючих на краще. Проте все ж вам таки доведеться відповісти відмовою якійсь важливій персоні, але ця людина проявить повагу до причин відмови. Раки. Висловивши на роботі чи вдома свою позицію про те, чим збираєтесь зайнятися далі, ви можете зіткнутися з категоричною незгодою або принаймні запереченням з боку співробітників, але через кілька днів все вляжеться. Леви. Практично будь-який сьогоднішній конфлікт зводиться до протистояння амбіцій, однак розуміння цього нітрохи не спрощує ситуацію. Хоч ви і прекрасно знаєте, що все це безглуздо, але все одно очікуєте, що інша сторона відступить. Діви, спробуйте застосувати нові методи до виконання звичних завдань. Сьогодні ви володієте експериментальним видом ментальної енергії, яка допоможе вам оптимізувати своє життя. Здивуйте оточуючих новими ідеями. Терези. Здається, вашому особистому життю не зашкодить поштовх. Навіть якщо ви зі своєю половинкою разом вже кілька десятків років, ви виявите, що заново закохуєтесь один в одного. Для самотніх терезів сьогодні хороший день для пошуку кохання. Скорпіон. Дійте сьогодні обережно. Практично всі близькі вам люди готові до конфлікту, навіть ви самі. Каталізатором конфлікту може послужити дитина, сусід або розлючений начальник. Просто зараз занадто легко запустити ланцюгову реакцію, яка призведе до запеклої сварки. Стрілець. Сьогодні вам потрібно поговорити хоч з одним незнайомцем, навіть якщо ви відчуваєте збентеження. Це може оживити ваше особисте життя, роботу або розширити коло друзів. Сьогоднішній день ідеально для цього підходить. Козероги. Життя або гаманець. Можливо, вам здається, що фінансові проблеми поглинули вас, але якщо зможете ще трохи протриматись на плаву, то знову отримаєте можливість повернутися до нормального життя. Водолії. Ви цього дня можете опинитися в центрі уваги. Можливо, саме сьогодні почнуть здійснюватися ваші найзаповітніші бажання. Гарний час, щоб налагодити як ділові, так і особисті стосунки. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю. Ймовірність гармонійних відносин дуже велика. Риби. Ваші мрії набагато яскравіші звичайного, тому робіть все, що у ваших силах, щоб їх реалізувати. Можливо, сьогодні ви отримаєте ключ до того, що повинні робити далі. Життя прекрасне. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!